Доброго ранку, 8.30. На Суспільному мовнику Поділля Центр, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в Хмельницькому розпочнуться меморіальні заходи до 33-ї річниці Чорнобильської катастрофи, повідомляє Інна Михайлова, начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації. О 10-й годині біля пам'ятника героям Чорнобиля пожежникам відбудеться мітинг-реквієм, на який запросили ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції, каже керівник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько. За його словами, покладання квітів та меморіальні заходи заплановані сьогодні біля пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля і богослужіння в Покровському кафедральному соборі. Перекладацька резиденція «Транслаторіум» завершила роботу в Хмельницькому, розповідає Тетяна Радіонова, кураторка перекладацької резиденції «Транслаторіум». Протягом тижня учасники разом перекладали сучасну британську п'єсу, розповідає вона, а кураторами була перекладацька група «Вербація». Це п'єса сучасної британської драматургії Ніколи Маккартні, яка називається «Дім», і п'єса на складну таку досить соціальну тематику, оскільки вона зачіпає і проблеми взаємин сім'ї, і тему алкоголізму, і тему ставлення до людей з особливими потребами. Переклад здійснювали 4 перекладачки, резидентки, які приїхали в Хмельницький на тиждень з різних міст України, і, власне, вони, кожна з них перекладала окремо героїню. Сценічні читання ми проводимо спільно з акторами і режисером театру Старицького. Режисером є Дмитро Гусаков і 4 акторки театру. Сьогодні готовий переклад читатимуть у театрі імені Михайла Старицького. Близько 3 мільйонів гривень потрібно на повне оновлення фонтану з бароном Мюнхгаузеном, що в Хмельницькому. Про це каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, в старому вигляді фонтан функціонувати не може. А якщо будувати новий об'єкт, то треба лити нову чашу фонтану, ставити нову насосну станцію. І безпосередньо сам стелу барона Мюнхгаузена треба десь знімати. Вона не витримає переносу, вона розвалиться, чи вона бетонна. Відповідно, були різні ідеї, це щодо того, щоб зробити копію десь в іншому місці. За його словами, є скульптори готові виготовити копію єдиної в Україні скульптури барона Мюнхгаузена. Це не є проблема, більша проблема є сам фонтан, який є. Щоб побудувати по сучасних технологіях, збудувати його нормальним і витримати якісь очікування мешканців, то великі кошти. Ну, бо то, що якщо раніше десь там текла водичка і воно влаштовувало людей, була калюшка, воно було гарно, то зараз таке вже не приймають. Наразі про реалізацію дороговартісного проєкту не йдеться, каже Василь Новачок. Містику з посмертними записками із назвою «Гоголь» з Google покажуть у монотеатрі «Кут». Автор і постановник п'єси Євген Курман, виконавець головної ролі Володимир Смотритель. За його словами, події п'єси відбуваються в анатомічному театрі. Головний герой оживає і крізь нього проходять тексти посмертних записок Гоголя. Вистава відбудеться сьогодні о 18:00 в монотеатрі «Кут». Сьогодні з 10 до 16 години не буде електропостачання на деяких вулицях обласного центру у зв'язку із проведенням планових робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Катіонівська, Львівське шосе, провулку Молодіжний та проїзді Катіонівський. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться зустріч з викладачами школи іконопису «Нікош», а також презентація мистецької вистави. Захід відбудеться сьогодні о 10-й годині в Малій галереї мистецтва бібліотеки, розповідає заступник директора школи іконопису «Нікош» Світлана Михайлова. Буде відкрита виставка ікон, які представляють викладачі школи іконопису «Нікош». Можна буде поспілкуватися, дізнатися про техніку виконання написання ікон і задати питання, на які викладачі з радістю дадуть відповіді. Наш випуск завершено, але робота служби новин Суспільного мовника Поділля Центр продовжується. І більше новин ви побачите сьогодні о 13:30. До зустрічі!